До громадської організації «Центр допомоги армії» ветеранам та їхнім родинам щодня надходять запити від військових. Нині захисники потребують теплообмінні апарати, ліки та засоби для будівництва. Детальніше про це у сюжеті. З 2014 року волонтери почали підтримувати військових. Як зазначає очільниця центру Івана Дубова, волонтерство стало невід'ємною частиною їхнього життя, оскільки захисники потребують постійної підтримки. Щодня до центру надходять нові запити від військових частин, і найактуальнішими потребами залишаються дрони та реби. Що війна дронів у нас почалася, і ми постійно збираємо фінанси на реби, це захист наших хлопців, життів і техніки на фронті. Але крім того всього, є і побутові речі. Ми постійно возимо їм маскувальні сітки, постійно возимо будівельні матеріали, такі як плівка, лопати, будівельні матеріали, мішки. Ну, все, що зв'язано з будівництвом бліндажів. З початком холодів для захисників особливо важливими стають ліки та теплообмінні апарати. До зборів зазвичай долучаються ті, хто допомагав і раніше, адже не всі відчувають війну однаково. Це викликає прикрість у тих, хто боронить країну, оскільки одні продовжують жити звичним життям, а інші стоять на передовій, каже Івана Дубова. Кожен третій, якщо не чоловік, брат, чи сусід, чи колега, є на фронті. Я вважаю, що кожна людина в Україні зобов'язана донатити. Тому що якщо ти не можеш воювати, у нас не всі можуть воювати, чоловіки, це відомо. Якщо ти не можеш, то ти зобов'язаний щось робити для того, щоб допомагати. Не можеш донатити фінансово, можна допомагати фізично, можна плести сітки. Можна щось виготовляти. Пані Людмила почала волонтерити після початку повномасштабного вторгнення. Спершу приймала і забезпечувала їжею та одягом внутрішньопереміщених осіб, а згодом почала займатися медициною. Але готую хлопцям все, що необхідно для того, щоб зберегти їх, щоб їм знеболити, щоб їм вони могли. Забезпечуємо ще, крім того, що хлопців на війні, ми даємо тим хлопцям, які лікуються в нас в закладах, в лікарнях, ми їм точно так же надаємо допомогу ліками. Ну і всім необхідним. Через півроку після початку війни до Центру допомоги армії ветеранам та їхнім родинам приєдналася Ніна Кельбас. З самого першого дня війни шукала, чим я можу допомогти армії. Там в районі в своєму зразу на кухню пішла, там пару днів, а дівчата молодші прийшли, то я вже сказали, що в моїй допомозі не нуждаються. А потім почула, тут в мене брат, то я з братом. Від перших днів війни, а я трошки пізніше прийшла. Зараз волонтерам потрібно терміново зв'язати понад 200 сіток. Зараз ми в'яжемо білі сітки. Це не тому, що ми працюємо на зиму, наперед. Ні, це терміновий заказ наших хлопців, які знаходяться у такій зоні, там, де Крейдяні гори, там, де така місцевість, і нам терміново треба зв'язати 200 сіток. Волонтери закликають містян доєднуватися та допомагати військовим, адже є великі запити, на які не вистачає рук і коштів. Ми одне єдине просимо, що приходьте, будь ласка, до нас і не нам допомагати нашій країні, допомагати нашим хлопцям, тому що це захист їхнього життя, тому що воно дуже захищає від дронів. Від цього і дуже великі запити. На Facebook-сторінці Центру допомоги армії ветеранам та їхнім родинам можна знайти детальну інформацію про термінові потреби військових. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, Служба новин телеканалу Ільдана.